Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Кілька років тому проходив повз наше село один молодий товариш – пішаниця. Олександр Копеленко. Навколо полум'я. Пішаниця – цікаве слово, чи не правда? За академічним тлумачним словником української мови, пішаниця – це піша людина, тобто людина, що йде пішки. Це слово давно забуте, але його можна використовувати і зараз, у повсякденному житті.